Дерек Чісора та Девід Хей про бій з Олександром Усиком. У Франції через коронавірус до грудня призупинені практично всі змагання. Клуб NBA продали за 1,660 мільйонів доларів. Сьогодні свій другий матч групового етапу Ліги Європи проведе Луганська Зоря. Підопічним Віктора Скрипника протистоятиме грізна португальська Брага. Поєдинок відбудеться у Запоріжжі на славутій арені за часткової глядацької підтримки – 15% від загальної місткості стадіону. Букмекери на боці наших суперників. Це й не дивно. Минулого тижня підопічні Віктора Скрипника на виїзді програли 0-3 англійському Лестеру, тоді як Брага з таким самим рахунком розібралася з грецьким АЕКом. Київське «Динамо» не зуміло втримати перемогу у виїзному матчі Ліги чемпіонів проти Ференцвароша. Після першого тайму, завдяки голам Циганкова і Депени, підопічні Мірчі Луческу вигравали 2-0. Але після перерви пропустили від команди Сергія Реброва двічі. Причому вдруге – на останніх хвилинах, у меншості після вилучення Сергія Сидорчука. Отож, за тиждень він не допоможе киянам у Барселоні у матчі проти лідера групи. Каталонці в середу на виїзді обіграли Ювентус 2-0. У групі І після двох турів двовладдя. Її очолюють Челсі та Севілья. Особливо вдалим цей день був для лондонців, які відірвалися у Краснодарі 4-0. У квартеті F також на вершині два клуби мають по 4 очки – Брюгге та Лаціо, після очної нічиєї 1-1 в Бельгії. Третьою йде Дортмундська Борусія, яка обіграла 2-0 Зеніт. Без втрат йде Манчестер Юнайтед, черговою його жертвою став Лейпциг 5-0. Хет-трик на рахунку Маркуса Решфорда. Також ПСЖ в Стамбулі здобув першу перемогу в турнірі. Змагання у Франції зупиняються на місяць. Президент країни Мануель Макрон через спалах коронавірусу оголосив новий загальнонаціональний карантин. Обмеження розпочнуться вже з цієї п'ятниці і діятимуть до 1 грудня. Зокрема, призупинено чемпіонат Франції з баскетболу. Під великим питанням тенісний мастерс, який має відбутися в Парижі наступного тижня. Вболівальникам вже повертають гроші за придбані квитки. Футбольну лігу 1 не зупинятимуть, але глядачів на трибуни не пускатимуть. А от чемпіонати в нижчих дивізіонах та Кубок країни поставлені на паузу. ФК Львів продовжує шукати нового керманича. Після відставки Георгія Цецадзе виконуючим обов'язки головного тренера Левів поки що призначено Віталія Шумського. Львівський фахівець входив до попереднього тренерського штабу команди. Обіймав посаду наставника молодіжного складу львів'ян. Саме 48-річний спеціаліст готуватиме синьо-золотих до найближчого матчу проти Ворскли, який відбудеться цієї неділі. Перший і наразі єдиний досвід тренера головної команди Шумський мав 2 роки тому, коли очолював тернопільську Ниву. Лічені дні залишаються до поєдинку Олександра Усика та Дерека Чісори. Команда українця вже майже тиждень як в Лондоні. Поки українець проводить останні тренування та здає один за одним тести на коронавірус, Чісора зі своїм промоутером Девідом Хеєм знайшли час для розлогого інтерв'ю ЗМІ в онлайн-форматі. Я вам не буду брехати, я йду на війну, я буду рвати шкіру Усика і свою. Я пройшов через складний шлях. Раніше в мене була депресія, я багато пив. Зараз вже майже 3 роки не вживаю алкоголю. Я переосмислив життєві цінності, я почуваю себе краще, ніж коли-небудь. Мене заводить, коли натовп вигукує моє ім'я. Я радий приносити радість людям. Чісора, як і Усик, востаннє виходив у ринг ще у жовтні минулого року. Це достатньо тривалий період простою, враховуючи те, що британському боксеру в грудні виповниться 37 років. Тим не менше, за словами самого бійця, зараз він переживає другу молодість. Або як слід підготуватися до бою з українцем, Чісора разом з Девідом Хеєм пройшов через серйозний тренувальний табір. Хей в минулому чемпіон світу в декількох вагових категоріях, свого часу бився із Чісорою та здобув перемогу. Тому, як ніхто інший, знає сильні та слабкі сторони співвітчизника. Перенесення бою через пандемію пішло Дереку на користь. Чесно, якщо б вони зустрілися із Усиком 23 травня, шанси були б мізерними. Закриття всіх ресторанів, обмеження пересування дозволили Чісорі не думати ні про що зайве, окрім поєдинку. І я радий, що так сталося. Зараз він у неймовірній формі і готовий кинути виклик будь-кому. В нас був крутий тренувальний табір, який тривав 8 місяців. Ми сказали, що дамо 2000 фунтів будь-кому, хто зможе мене нокаутувати. Як результат, в мене було вдосталь спаринг-партнерів, але всі вони вибігали з рингу. Ми навіть хотіли збільшити суму до 20 тисяч, але Хей відмовив мене. Усику буде не солодко, це я гарантую. Додамо, що за цей бій Усик гарантовано отримає понад 2 мільйони доларів, тоді як Чісора – більше 5 мільйонів.
Юта Джаз отримала нових власників. За 1 мільярд 660 мільйонів доларів клуб NBA у родини Міллерів купили керівник компанії з розробки програмного забезпечення Райан Сміт і його дружина Ешлі. Разом із франшизою у володіння сім'ї Сміт перейшли також фарм-клуб Юти Salt Lake City Stars і домашня арена джазменів, яку було реконструйовано усього декілька років тому. Нагадаємо, минулий сезон Юта завершила на 6-му місці Західної конференції і програла в плей-офф Денверу вже у першому раунді. Крижані Вовки зазнали розгромної поразки в стартовому для себе матчі нового сезону Української хокейної ліги. У Дружківці у воротах команди Євгена Каштанова побувало аж 9 шайб. Господарі льоду Донбас тричі вразили ворота суперників вже в стартовому періоді. Після перерви Вовкам вдалося повернути інтригу у гру завдяки шайбам капітана команди Олександра Панкова та Олексія Черемнова. Але це лише розлютило донеччан, які у відповідь закинули суперникам ще по 3 рази в кожній 20 хвилинці. 9-2 – друга поспіль в чемпіонаті перемога Донбасу. Дубль в активі Олександра Костікова. Також відзначимо, що в цьому матчі дебютували в дорослому хокеї двоє вихованців ДЮСШ Донбас – 17-річний Станіслав Садовіков та 16-річний Веніамін Трандафілов. Другу перемогу поспіль здобув УХЛ і Київський Сокіл. Підопічні Олега Шафаренка впевнено переграли на виїзді бронзового призера минулорічної першості Херсонський Дніпро. Рахунок у поєдинку було відкрито вже на 15-й секунді, відзначився досвідчений форвард киян Дмитро Німенко. Далі була подвійна відповідь господарів від Сергія Дорофєєва та Антона Крисанова. Та це був єдиний раз, коли Сокіл поступався в рахунку. 3 поспіль шайби, одна наприкінці першого періоду, і 2 у другому, і кияни повели 4-2. Та інтрига на цьому не закінчилася. Херсонці змогли поновити паритет, але провалили заключні 16 хвилин матчу. 3 поспіль голи від Сокола і, як підсумок, перемога дебютанта УХЛ 7-4. Хет-трик у свій актив записав форвард киян Ярослав Панченко. Ну а сьогодні на телеканалі «Ікспорт» відразу після нашого випуску дивіться пряму трансляцію матчу «Маріуполь-Кременчук». Кайл Буш – переможець гонки плей-офф серії NASCAR. У Техасі через негоду організатори 3 дні відкладали заїзди. І нарешті погода у Форт-Ворті дозволила гонщикам здійснити заїзд. Ефектних аварій, як завжди, вистачало. Найбільше за всіх пощастило Бушу. В першу чергу через те, що відразу після перетину фінішної смуги у нього закінчилося пальне. І до місця нагородження автівку вже буксував евакуатор. Додамо, що 35-річний американець виграє хоча б одну гонку вже в 16-му сезоні.